1+1 продовжує національний телемарафон. У студії для вас працюють Наталя Островська, я Євген Плінський. І з нами на зв'язку одразу Олександр Коваленко, військово-політичний оглядач. З ним будемо розбиратись в тому, що відбувається сьогодні на фронті, які тактичні, стратегічні плани України, плани ворога. Вітаємо, Олександр. Доброго дня, пане Олександре. Вітаю. Ну, давайте розпочнемо з агонії на Херсонщині, яка відбувається в окупантів. Там вони цілими скандерами спочатку вдарили по Антонівському мосту. Зараз офіційні наші сили оборони заявляють про те, що тривають важкі запеклі бої в тому напрямку. Вони посилюють обстріли мирних будинків. Ну і також офіційний міський голова Нової Каховки заявляє про те, що там, де відійшла вода, росіяни посилюють свої позиції. Там, де їх з дерев знімали як мавпи, вони туди знову повертаються. Про що все це свідчить? Росіяни намагаються зараз відбудувати свою першу лінію оборони, яка в них була по лівому берегу Дніпра. І це, скажімо так, зрозуміло, тому що вони бачать події біля Антонівського мосту. Вони бачать, що там відбувається формування плацдарму силами оборони України. Це вже офіційно, тому в цьому немає ніякої таємниці. І не дивно, що саме там це відбувається, тому що саме локація Антонівського мосту, вона оптимальна для формування такого собі трампліну для подальшого просування вже вглиб лівобережної Херсонщини. Але з іншого боку, російське командування, воно намагається відновити оцю полосу забезпечення по лівому берегу, яку після терористичного акту росіян на Каховській ГЕС було фактично змито, вона не настільки ефективна. І починаючи з Нової Каховки до, ну скажімо так, до Голої пристані, в них відсутня повноцінна полоса забезпечення. Відновити її повністю, цілком та повністю, зараз вони не зможуть. Не вистачає ресурсу, не вистачає часу. Але полокаційно, наприклад, по якихось містах, ну, наприклад, там в районі тієї ж самої Нової Каховки, Голої пристані, так, вони будуть це робити. І таким чином можна говорити про те, що вони не готуються зараз тікати поки що з цих локацій, але так чи інакше ми їх до цього змусимо зробити. Давайте поговоримо про повітряний простір. Була інформація кілька днів тому, що росіяни перемістили свою стратегічну авіацію в Ту-22, які завдають удари по Україні ракетами Х-22, якими поки що не збивали, переміщують ці літаки на північ від України і скорочують фактично відстань від місця зльоту цих літаків до місць можливих ударів. Чи можете ви підтвердити цю інформацію, чи відомо вам про це? І якщо це так, що це означає? Ну, я думаю, з цим питанням краще все ж таки до пана Юрія Ігната. Він більш володіє інформацією, ніж я. Але я можу сказати так. Дійсно, з'являлася інформація, що вони з аеродрому в Моздоку намагаються переміщувати стратегічні ракетоносці бомбардувальники Ту-22М3 на аеродром біля Шайковки. Це дійсно скорочує відстань підльоту до локації пуску ракет в напрямку України. Переважно йде мова про ракети Х-22, носіями яких є, до речі, Ту-22М3. І це вже небезпека не стільки для південно-східних, східних та центральних регіонів України, скільки безпосередньо вже і для півночі. Тобто Чернігівщина, Київщина, Сумська область також будуть в зоні ризику. І це не виключає того, що росіяни будуть намагатися найближчим часом використовувати Х-22 саме по цим областям. До речі, саме в червні ми побачили зростання кількості використання Х-22. Вони розпочали їх використовувати ще в травні, але саме в червні вони використали аж 18 цих ракет. Отже, вони акцентують увагу саме на використанні цих ракет, мабуть, тому що їм не вистачає якоїсь іншої номенклатури. І, можливо, вони будуть їх використовувати також по Києву та Київській області.
Але от ми перед ефіром на мапі порахували відстань від Сумщини до Шайковки. Там виходить близько 260 кілометрів. Наскільки для нас є досяжним цей аеродром, якщо він дійсно буде використовуватись для ударів по Україні, в разі можливих наших відповідей і знищення цієї авіації в місті базування? Ну, скажімо так, Енгельс – це майже 800 кілометрів від кордону з Україною. Але там щось трапилось з російським Ту-22М3 та Ту-95МС. Отже, щось може і на Шайковці трапитись з урахуванням того, що відстань майже в 4 рази менше. Ну, вже є сили, і ми вже не такі беззубі, як колись були на початку війни в плані озброєння. Тобто ви, пане Олександре, вибачте, хочу доповнити вашу тезу. Виходить, що росіяни можуть спробувати потестувати ракети Х-22 і потестувати ними системи Петріот, які вже навчились відбивати ракети типу Кінжал. Да? Х-22 і Петріоти ще не зустрічались в небі. Поки що ні, дійсно. Вони поки що наносили удари Х-22 саме по тим регіонам, де не розміщено ЗРК Петріот або СМПТІ. Бо ЗРК Петріот та СМПТІ, а вони в теорії повинні також і перехоплювати Х-22, в них є така можливість. Тому побачимо, якщо вони їх дійсно використають. Але є інший момент. Росіяни повинні будуть свої літаки, Ту-22М3, наближати до кордону з Україною для здійснення цих пусків, цих ракет. І тут інше питання. Можливо, навіть ЗРК «Петріот» зможемо потестувати не тільки по перехопленню Х-22. Це було б дуже цікаво, да. Подивимось, будемо спостерігати за ситуацією, як далі буде розвиватися. А от, до речі, ви згадали Юрія Ігната. Він, коментуючи таке умовне затишшя в масованих ракетних атаках, сказав, що не розслабляємося, ворог може готуватися до інших підступних цілей, тому що ми знаємо, що вони можуть вичікувати або певну дату, або певні дії від сил оборони на фронті. А як ви вважаєте, чого вичікують вони і чого далі можна від них очікувати? Ну, я взагалі-то не зовсім тут погоджуюсь. Яку паузу? Про яку паузу йде мова? Ми побачили, наприклад, в ніч на учора застосування крилатих ракет «Калібр». Так, невеликій кількості, 3 одиниці, але все ж таки. 26 червня було застосовано також «Калібри». 24-го 40 ракет Х-101-555. Тобто, тиждень тому, грубо кажучи, було використано 40 ракет. До того 6 червня було застосовано 35 ракет Х-101-555. Тобто ми бачимо, у них є, вони постійно наносять удари по території України невеликою кількістю ракет і постійно здійснюють нальоти дронами камікадзе. Але ось така кількість, десь 30, 40, 45 ракет, а вони здійснюють це останнім часом, майже кожні 2 тижні. От, знову ж таки, 6 червня, 35 Х-101, 24, якщо я не помиляюсь, червня, 40 Х-101. Також були і Х-22 там використані та інші, але ось саме авіаційного базування крилаті 40, Х-101-555. Тобто десь приблизно від 26 червня 2 тижні рахуємо, і я не виключаю, що десь в цих числах вони можуть також здійснити якийсь більш масований удар по території України з ракетною компонентою. Тому це саме ось, скоріш такий вже систематизований план нанесення регулярних ударів по території України по збільшенню від малого до великого, від великого на мале, з очікуванням до наступного через 2 тижні десь приблизно. Математика. Така. І ще ми хотіли запитати, у вас з'явилася така новина, вона вийшла в Франс-прес, і військовий зазначив з підрозділу 37-ї бригади морської піхоти про те, що французькі колісні танки МХ-10 безпорадні в наступі через тонку броню.
Ми бачимо, що багато європейської техніки пішло на фронт і вже протестували наші військові її. От саме зазначаючи про ці колісні танки, військовий каже і наводить такі аргументи, що це прекрасна гармата, відмінна оптика, але дуже тонка броня. На жаль, був випадок, коли весь екіпаж загинув в машині. Ну і він підсумовує так, що ці колісні танки можуть бути машинами вогневої підтримки, але не йти в наступ. Як ви можете, і чи могли ви б навести ще якісь приклади такої військової європейської техніки, які класно так себе дійсно показали на фронті, а деякі невдалі і які треба використовувати для інших цілей, вже зважаючи на те, що вони побували в боях? АМХ-10РС – це не танк. І це найголовніше. Взагалі такого класу, як колісний танк, його не існує. Це умовно, це в лапках було. Це вигадки фанатів World of Tanks. Якщо говорити професійною мовою, то АМХ-10РС – це бойова машина вогневої підтримки піхоти. Ось саме це її функція. Вага 16 тонн. А про яку броню можна говорити, якщо ми кажемо про машину, вага якої 16 тонн? А переважно це протикульова броня. І це відомо. Це машина, яка має броню протикульову. Вона максимально що тримає, це в лоб, в лобовій проекції 14,5 мм калібр. Це максимальна видимість. Тому її треба розглядати саме в тому функціоналі, в якому вона створювалась. Доречно звернули увагу на те, що в неї чудова гармата. Це правда. І в неї дуже класна оптика. Тобто, для чого їх треба використовувати? Для розвідки та для вогневої підтримки піхоти. Це, знову ж таки, це не танк. Його не треба випускати в лобову атаку і думати, о, зараз мені прилетить 125 міліметр і зі мною нічого не станеться. Бо у мене класна броня. Та нічого такого. Порівнюємо 55 тонн і 16 тонн. Ну, є різниця, що таке танк, а що таке бойова машина. Тому їх використовувати потрібно з іншим функціоналом. А загально західна техніка, вона себе продемонструвала майже всій номенклатурі достатньо ефективною та корисною. Тому що вона випереджає, в першу чергу, набагато випереджає радянську техніку. До речі, в Радянському Союзі не було подібної АМХ-10РС техніки. Тому, мабуть, і для когось є дивиною використовувати саме такий клас техніки в сучасній війні. З'явилися такі цитати в міжнародній пресі, і добре, що ви зараз обґрунтували і пояснили усе, як є. Останні дні, Олександр, ми намагаємось всі зрозуміти, що буде відбуватися з ЧВК «Вагнер», яку роль вони будуть відігравати, знаходячись в Білорусі, і наскільки для Росії суттєва втрата на фронті те, що це військово-терористичне угрупування покидає територію України. Чи це все ж таки гра, і вони нікуди не поділись, вони залишаються? Який ваш аналіз того, що відбувається з Вагнером зараз? Частина з них залишається на території України, це правда. Залишається частина підрозділів в Донецькій області, є частина в Запорізькій та є навіть в Луганській. До речі, нещодавно вони на Луганщині навіть провели там собі бойові стрільбища. Але вони не знаходяться по першій лінії. Вони зараз не приймають участі в боєзіткненнях. А деякі з цих підрозділів, вони взагалі знаходяться в ізоляції в другій або тиловій, третій лінії. Тобто їх тримають в ізоляції, тому що нема довіри. Як це вплине на зону бойових дій? Ну, якщо вони зараз знаходяться в тилу, переважно, то на першу передову лінію вони не впливають. Це перший момент. Другий момент. Фактично, можна говорити про те, що їх основний кістяк, їх основний бойовий ресурс, він вже виводився ще в травні, коли почали вони виходити з Бахмуту. Ось коли вони їх, Пригожин почав виводити з Бахмуту, тоді почала зменшуватись саме бойова частина, яка приймає участь в бойових діях. Щось змінилось? Ну, якось масштабно – ні. Їх замінили 31-ю ДШБР, їх замінили підрозділами 57-ї МСБР, потім ще й там намагалися Барсами заміняти, іншими, Шторм-Зет, до речі, також. Фактично, це не мало якогось глобального масштабного впливу.
До того ж, загальний їх вплив на зону бойових дій, він переоцінений. Тому що, ну, давайте говорити, як воно є. 10 місяців вони витратили на що? На те, щоб захопити маленьке містечко Бахмут. Ось їх функціонал. 10 місяців на маленьке містечко. Результат, вони його до кінця не захопили, втікли, а зараз це містечко поступово повертається під контроль Сил оборони України. Поступово, але повертається. Але пан Буданов в своєму інтерв'ю якраз заявляв про те, що саме Вагнер показав себе як одні з найбільш ефективних підрозділів російської армії, коли він аналізував інші дії інших підрозділів. Ну, якщо порівнювати з кількістю утилізації свого особового складу, то так, вони дуже ефективні. Особливо були під Соледаром. Стільки зеків, скільки вони поклали з максимально короткий строк, ну, не знаю, з ким може. А, хоча так, 31-го ДШБР, вона була ще ефективніша по знищенню свого особового складу біля Гостомелю. Ось там у них за максимально короткий строк було максимальне знищення. Ні, тут, мабуть, пан Буданов має зовсім інший функціонал. Функціонал дій саме гібридної організації, який функціонал саме гібридний, і на окремій взятій ділянці. Але якщо ми кажемо про загальну ситуацію на сьогодні, ну і плюс до всього іншого, ПВК «Вагнер» вони почали більш активно діяти саме тоді, коли російська армія, вона переважно вже залишилась без своєї еліти, яку на півночі було знищено, на півдні було знищено, в Харківській області було знищено елітні підрозділи російських регулярних військ. І коли розпочався саме розквіт ПВК «Вагнер» в інформаційному просторі, ну, вже були і зеки, вже були і мобіки, чмобіки в зоні бойових дій. Отже так, у порівнянні з цими підрозділами, повністю погоджуюсь з паном Будановим, вони вважалися більш професійними. Але якщо з регулярними військами професійними порівнювати, ні, це зовсім не той рівень. Ну і в Польщі зважують на усі ризики, які зараз відбуваються, і те, що можуть вагнерівці перемістити туди, і заявляють про те, що скеровують додаткові сили поліції для охорони кордону з Білоруссю, направляють туди ще 500 поліцейських, і усього там тепер 5 тисяч прикордонників, 500 поліцейських і 2 тисячі солдатів. Європейці напружились. Ну, вони готуються до можливого протистояння. Або до чого вони готуються таким чином? Наскільки Вагнер дійсно може становити загрозу для Європи і для, ну, для країн ЄС і для України з боку півночі? Ну, в першу чергу, вагнерівці – це підрозділи гібридного формату, гібридного типу. Це не ті підрозділи, які повністю виконують функціонал військового формування, яке може йти там до Ла-Маншу за 3 дні. Так, давайте ось так говорити. Польща – це країна НАТО. До того ж, найважливіше те, що польська армія на сьогодні, без перебільшення, якщо не брати до уваги ядерний потенціал, вона по своєму потенціалу друга армія в Європі. Ну, це так лунає, звісно, але це насправді так. От, а вони друга армія після Великої Британії. Після британської армії вони в НАТО, в Європі вони другі. І уявимо, що ось ці найманці на буханках та пікапах з кулеметами «Максим», вони прямують до Варшави? Та ні, не можуть цього уявити. Але є інша загроза. Але картинка повстала в голові. Як це може бути? Так, але є інша загроза – диверсії. Ми пам'ятаємо, як через територію Білорусі вже була загроза для Польщі гуманітарної кризи з мігрантами, яку спровокували Білорусь та Росія. І я не виключаю, що може розпочатися диверсійна діяльність проти Польщі. Тобто це не ми, гібридний формат, це якраз функціонал вагнерівців. І для нас така ж сама загроза. Для нас нема загрози на сьогодні маршу на Київ, там, так, вторгнення 2.0 в напрямку Києва. Але є загроза диверсії. Вони можуть збільшити свою кількість вздовж кордону, атак на наших прикордонників і не тільки. Тому, на мій погляд, ну, треба буде якось цьому протидіяти вже більш глобальніше, аніж до того. Дякую. Тобто, да, ви дуже влучно сказали про те, що тут не вторгнення повномасштабне загрожує, а диверсійні групи, і вони можуть проникати на територію України і ЄС
щоб здійснювати диверсійно-терористичні акти. І, напевно, на це зважають європейці і поляки, посилюючи свій кордон. Дякуємо вам дуже. Олександр Коваленко, військово-політичний оглядач, був з нами на зв'язку.